Це програма «Важлива про» і ми у прямому ефірі. Також хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки безкоштовні. Олексій Мушак – радник прем'єр-міністра з економічних питань на громадських засадах. У Верховній Раді восьмого скликання входив до складу парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Завжди активно виступав проти мораторію на продаж землі, заявляючи, що заборона призвела до тіньового ринку землі в Україні. Щось про це? Зняти мораторій, скасувати мораторій, не продовжувати мораторій, покінчити з мораторієм раз і назавжди. Такі слова ми чуємо вже кілька днів, кілька місяців. Скажіть, будь ласка, що таке, розкажіть нам, ви як радник прем'єр-міністра, як людина, яка займається наразі земельними питаннями, що таке взагалі мораторій, навіщо нам потрібен він? Насправді, мораторій перший раз був введений в 2001 році. Так. Його тодішня задача полягала в тому, щоб за 3 роки, перший раз мораторій був у 2004 році, продовжений потім уже 2004, щоб за 3 роки підготувати українців до ринку землі, до купівлі і продажу. Насправді, в 90-х роках у нас купівля продажу землі вже була, але вирішили, що треба трішечки підготуватися, взяти невеличку паузу і вирішити там банальні питання, щоб, по-моєму, коротше, у селян були гроші, щоб навести лад з кадастрами, з інвентаризацією, багато-багато іншими речами. Але потім зрозуміли, що насправді навіщо проводити реформу, якщо завдяки мораторію можна орендувати краще у світі землю за дешево. І є ще державна земля, яка через безкоштовну приватизацію за ці 18 років, вона потихеньку танула. Тому в свій час мораторій, маючи благі наміри підготовку до ринку землі, почав усугубляти проблеми українського аграрного сектору. І ми, на відміну від Польщі, яка в 90-х роках вела ринок землі і зараз займається там ягоди, сади, ті речі, які приносять багато грошей. Ну, умовно, коротше, зараз з української землі 400 доларів заробляється в рік, в Польщі 1100. Українці не працюють в Україні, хоча ґрунти тут краще, а працюють в Польщі. Тому що Польща грає в довгу гру, вона займається, умовно, садами, полуниця, ягода, всі інші речі. Україна грає в коротку гру, вона вирощує технічні культури. Це наслідок, насправді, мораторію. Тому що якщо немає довгострокової впевненості в землі, то з неї починають виснажувати всі соки. Якраз вирощування там рапсу, кукурузи, соняшнику – це гра в коротку. Тому що орендар, маючи землю в обробітку, не думає, що буде з нею через 20 років, а думає, що треба заробити в цьому році, а далі вже подивимося. Ви як народний депутат попереднього скликання, це я читала сьогодні, ваша була мета та ціль взагалі цього питання, так? Да, мрія. Чого тоді відбувається так довго? Насправді, треба розуміти, що мораторій під собою, крім якихось міфів, має дуже сильну економічну основу. Тому що бізнесу вигідно мораторій через те, що він дозволяє дешево орендувати землю. Умовно кажучи, зараз українець позбавлений можливості її продати, він може здати її в оренду. Ну і купити він, до речі, теж не може. Відповідно, це там, якщо б, наприклад, ви і я захотіли займатися аграрним бізнесом якимось, і нам вирішили, що давайте теплицю двоє зробимо, то ми не можемо зараз купити землю. І якби чекаємо кращих часів. А цю землю зараз орендує бізнес, і він дешево її орендує порівняно зі світом. Тобто у нас оренда там ще не так давно була там 1000 гривень, ну, в деяких районах ще зараз є 1000 гривень. Хоча, якщо конкуренція є, і, наприклад, коли державна земля здається в оренду, і там велика конкуренція, то вона 6000 гривень оренда 1 гектара землі. Тому мораторій, насправді, має під собою основу те, що бізнесу він вигідний. А друга складова – це те, що тот, хто при владі, тот, хто управляє земельними ресурсами, а в державній власності 10 мільйонів гектар землі – це територія більше, ніж, наприклад, територія Болгарії. Тобто від цього виграє влада, якщо так по-чесному? Від цього, дивіться, зараз від мораторію вигравав завжди тот, хто управляв земельними масивами. Тому що коли земельний масив коштує 0,0, то що він трішки зменшився або якось не так ефективно управляється, ніхто не бачить. А коли ми будемо розуміти, що українська земля вже чітко зрозуміло коштує десятки мільярдів гривень, доларів навіть, да, то тоді вже стане питання, чого ж вона так неефективно використовується.
Тому мораторій продовжувався завдяки зусиллям бізнесу і тих людей, які в той чи інший спосіб управляли українською землею, яка належить всім громадянам України. Добре, хто виграє від земельної реформи взагалі? Дивичись, запропонованою командою саме Зеленського? Уряд Гончарука, який вніс законопроект, має на меті, щоб в першу чергу виграли власники землі. Тобто 7 мільйонів громадян України, вони самими основними, ну, красивою мовою бенефіціари, українською мовою вигодонабувачами цієї реформи. Тому що в них з'явиться можливість або свою землю дорого продати, або свою землю дорого здавати в оренду, а для українців з'явиться можливість нарешті землю купувати. Бо всі кажуть про продаж землі, але ніхто не каже про те, що українець позбавлений в Україні права купити землю. Хоча, наприклад, за кордоном в багатьох країнах українець може купити землю, але не може на своїй батьківщині. Ну, це парадокс був. Друга історія – це якщо маленькі фермера захочуть. Є програма підтримки, це 4,4 мільярда гривень на наступний рік буде заплановано на те, щоб здешевити їм закупівлю землі. Ну, тобто, щоб вони могли конкурувати з будь-яким великим бізнесом, тому що, мовно кажучи, зараз великий бізнес може залучати ресурси, кредити, які недоступні малому бізнесу. Так от, щоб маленький бізнес міг також довгий і дешевий ресурс мати, йому буде компенсуватися відсоткова ставка. Тобто, мовно кажучи, там 5% гривні річних він може взяти кредит, купити землю і перейти від вирощування технічних культур, чи там від вирощування соняшника до того, щоб висаджувати полуницю, щоб українці не польова полуницю, в Україні збирали полуницю. Тобто, мається на меті ця концепція для того, щоб українці, 7 мільйонів громадян, землевласники виграли, і маленькі фермера, які зможуть займатися іншим бізнесом, який більш прибутковий, ніж вирощування просто соняшника. Це все добре, пане Олексію, а ризики які взагалі є? Дивіться, ризики, безумовно, також є. Не може ж не так все бути гладко. Ну, це я просто так розповідаю, налучився. Я ж 3 роки вже займаюся, то, розумієте, від самого початку до кінця там цю реформу дотягую, те, що я пішов радником до прем'єра Гончарука, це також була одна з причин, що я, ну, якщо взявся за тему, я її доводжу до кінця. І, безумовно, там земельну реформу ми доведемо до кінця. Є ризики, тобто безумовно. Вона почне, вас переб'ю, вибачайте, тобто вона почне діяти вже 2020 року восени? Запуск там? Ринку землі з 1 жовтня 2020 року. Ага. 1 жовтня недаремно було вибрано, тобто, тому що за це рік. Після закінчення урожаю, коли всі зібрали урожай, коли немає там якоїсь суєти і всього іншого, можна перейти до впровадження ринку землі. Є які ризики? Давайте так. Очевидно, для фермерів це в чомусь буде дискомфорт і стрес всіх фермерів. Чому? Тому що до цього їм не треба було землю купувати, їм не треба було гроші, ну, перенабирати на викуп землі, їм треба, можна було там інвестувати в трактори, які Джон Діри дорогі достатньо купували, інші якісь речі. Зараз це, по суті, буде похід в тренажерний зал. Тобто треба буде гребсти багато, потіти багато, жирок зменшиться. Але врешті-решт вони себе будуть краще почувати і виглядати значно краще. Тому тут є одна ризик. Другий ризик – це, безумовно, концентрація земель в одних руках. Тобто на кожному рівні зараз зроблено цією концепцією, запропоновано обмеження на рівні області і на рівні держави. Третя складова – все ж таки треба чітко розуміти, що українців, багато українців будуть їх спонукати дешево продати свою землю, продати в перший рік свою землю. Моя порада як радника прем'єр-міністра України Гончарука – перший рік не продавайте свою землю, що би вам хто не казав. Тобто земля на початку буде коштувати порядка 50 тисяч гривень. В залежності від регіону, але середня по Україні десь буде 50 тисяч гривень за один гектар. Почекайте рік-другий, вона буде дорожча, якщо ви хочете продати. А загалом, насправді, земля українська – це хороший, довгостроковий актив, тому там через 5-10 років він ще в ціні буде збільшуватися. Де гарантія, що іноземці не скуплять наші землі? І за гарантії такої вам ніхто не може дати по одній простій причині. Ну, тобто іноземці можуть скуповувати наші землі? Ні, не можуть скуповувати наші землі. Дивіться, ситуація з іноземцями наступна. От у нас є вже існуючий земельний кодекс і вже якісь відносини. Дивіться, наприклад, якщо є українська компанія, для нас глобально не принципово, хто є кінцевий бенефіціар. Чому? Наприклад, тому що Кока-Кола, вона там купує землю, да? І там будує завод. От земля ж, вона і Кока-Кола, наприклад, купує українську землю. Ніхто від цього, в принципі, не постраждав. Є друга позиція, що навіть 5 мільйонів гектар землі
Зараз так звана земля, яка отримала в свій час через безкоштовну приватизацію, її також можна купувати, хто завгодно її може купити, в тому числі там іноземці, і тут немає ніяких обмежень. Позиція уряду полягає в наступному. Якщо компанія зареєстрована в Україні, живе по українським законам, платить в Україні податки, вона має право купувати цю землю. Тобто напряму іноземці не можуть купити цю землю, але якщо вони будуть платити податки в Україні і будуть жити по українським законам, тоді вони зможуть купувати українську землю. Тут важливий також момент, що насправді, якби там будь-які обмеження, ну можна навіть казати, що там лише українці повинні купувати землю. Але повірте, це нічого не рятує, тому що китайці, умовно кажучи, які живуть тут, можуть отримувати українські паспорти. І ну, нормальна історія. От у нас китайців там, мабуть, вчиться 1020 так. В Україні. Для них там немає великої проблеми зараз отримати український паспорт, тому що все їм дозволяє, вони тут живуть там 5-4 роки. Да? Там, ну, багато-багато інших речей. Тому уряд виходить з того, що треба просто задавати правила гри. І дивитися далі. Якщо там буде якась загроза, то безумовно є можливість завжди будь-який момент якісь обмеження зробити. Але наразі якби такої загрози не видно. А я як пересічений громадянин України, скільки я зможу взагалі купити землі? Дивіться, за якою ціною? Дивіться, ви як пересічений громадянин України. Є обмеження якісь? Немає наразі обмежень, лише обмеження по ну, там, області, але для вас вони не актуальні. Дивіться, як громадян України, ви, умовно, 100-200-300 гектар можете купити. Далі вам краще, якщо ви хочете цим бізнесом довго займатися, то вам краще все ж таки робити вже українське підприємство і через нього скуповувати землю, тому що це адміністрування таких великих масивів більш легше робити через юридичну особу, а не через фізичну, як вам, як громадянину. Ну і плюс це питання вже далі оподаткування, тому що, наприклад, якщо в оренду отримуєте від землі, то як фізична особа ви сплачуєте з неї зразу же 19,5% податків, а як юридична особа, ну, умовно кажучи, ви там отримуєте все як дохід, а далі ви дивитеся, чи там в нуль ви виходите і у вас немає прибутку, з якого ви платите податки, чи якось по-іншому там це питання вирішуєте. А які будуть зміни для орендарів? Дивіться, важлива історія сказати, що орендар зараз, так. І уряд Гончарука на це направлений, він має першочергове право викупити цю землю. Тобто для того, щоб не розбивати існуючі бізнеси, які є, він першочергове право має... Тобто обов'язково має викупити? Не обов'язково, першочергове. Це означає першочергове, наприклад, якщо у вас є земля, або ваших батьків, наприклад, є земля, і вони хочуть її продати, то вони повинні попередити свого існуючого орендаря, фермера, який цю землю обробляє, в те, що вони хочуть її продати, і сказати ціна, по якій він хоче продати. Якщо він відмовляється, тоді вони мають право вільного вибору цю землю там в будь-кому іншому продати. Якщо він готовий по цій ціні викупити, то вони зобов'язані йому викупити. Це якби зроблено з тою метою, щоб існуючий аграрний бізнес, маленькі, великі, середні, вони насправді мали можливість і там, в тому числі, конкурувати з іншими гравцями і мати якусь першочергову історію, тому що вони вже на цій землі працюють, вони в неї вкладували, і вони повинні мати переважне право. А чи буде створювати ви орган, який буде релігувати взагалі? Ну, дивіться, зараз хто за цим відстежуватиме? Давайте по кожному напряму є свій відповідальний. Те, що стосується, наприклад, концентрації землі в одних руках, це антимонопольний комітет його зони відповідальності. Зараз багато функцій, які зв'язані з контролем за землю, покладені на Держгеокадастр. Ці функції будуть передаватися на місця. Тобто об'єднані територіальні громади, вони будуть слідкувати за там самозахопленням землі і іншими речами. Частину функцій буде передано на обласні державні адміністрації. Те, що стосується, наприклад, захист, екологічний захист землі, там, ґрунтів, все інше, це буде Держекоінспекція, яка там трансформується в якийсь інший орган. Пане Олексію, ви як радник прем'єр-міністра взагалі цієї нової команди, вас налякає те, що третина населення наразі проти цього, проти цієї реформи? Ви ж для народу були? Дивіться, і є тут. Безумовно, так. Чому що інтерес? Робити? Інтерес, ви не боїтесь втратити довіру взагалі? Я не боюся втратити довіру. Насправді, я хочу зробити цю глобальну земельну реформу, яка там останні 100 років ніяк не робиться, бо останній, хто хотів зробити... Ну, 18, не 100. Ні, дивіться, хто хотів останній зробити земельну реформу, це Павло Скоропадський.
ще там 1918 році. Після цього у нас там земельна реформа була лише комуністами зроблені, які забрали всю землю в колгоспи. Це ж вимога, розумієте, земельну, провести земельну реформу, а по факту це детінізувати існуючий ринок землі, який тіньовий. Земля ж купується в Україні і продається. Да? Це ж не треба забувати цю. Єдине, що там права власників не захищені. Так от, детінізацію цього ринку зробити і захистити права власності, да? Це є в чомусь така благородна місія. Я розумію, люди проти, глобально, але люди проти чого? Вони ж переживають, що це буде повторення 90-х років. Ну, там приватизація, все інше. Тут є глобальна різниця. Земля вже має власника. Тобто там земля була в 90-х роках розпайована, вона людям була роздана. Єдине, що зараз ці люди позбавлені можливості і права купувати цю землю чи продавати. Тому я розумію там якби застороги людей і їх страхи, але вони більш міфічні, а не реальні. Від земельної реформи вони виграють, і держава виграє, тому що буде більше грошей, інші, більше робочих місць, інша. Взагалі у нас аграрний устрій зміниться, тому що ми не будемо технічної так багато, там, чи точніше буде переорієнтовано з технічної, з технічних культур на ті культури, там, де сади, довга історія. Я це не боюся аж того, що і уряд не боїться того, що ця земельна реформа якось піде не так. Пане Олексію, дуже хочеться вірити і мені, і всім людям, які довірилися вам. Дякую, що ви прийшли до нас у студію. Нагадую нашим глядачам, запрошуйте, що гостем нашої програми був радник прем'єр-міністра Олексія Гончарука Олексій Мушак. Залишайтесь з нами, зустрінемось одразу після коротенької реклами.